Музичний замах на площі Катедральній, невідомий, вистріли з травматичної зброї у Скрипалько. Дівчину з пораненим стегном одразу ж госпіталізували, а от зловмисника піймати не вдалося. У теплий літній надвечірок нічого не віщувало біди. Туристи, задерши голови, розглядали архітектуру. Містяни бродили вулицями Львова у пошуках вільного від тих же туристів місця в кав'ярнях. А у бабіч тротуарів запалом вигравали вуличні музики. Юна скрипалька також дарувала перехожим чарівні мелодії скрипки на Катедральній площі. Та музичну елегію перервав постріл. Підстрелили прямісінько у центрі Львова. Саме тут, біля польської катедри, поранили 20-річну дівчину-скрипальку з травматичного пістолета. Пішоходи одразу ж викликали дівчині швидку, проте музиці не вдалося розгледіти гори снайпера. Тож пошуки тривають. Стоячи десь на площі Ринок, відчули раптовий пекучий біль в ділянці стегна, оглянула себе, побачила там пошкоджену шкіру, звернулася до нас, її обстежили, надали медичну допомогу. Від подальшого лікування мого стаціонару вона відмовилася і скерована на амбулаторне лікування по місцю проживання. Правоохоронці викликали за якийсь час після інциденту снайпера і слід простиг. Невтішними були й пошуки очевидців. Ніхто нічого не бачив і не чув. І це в неділю о 16-й годині в самому серці міста Лева. На місце негайно виїхала слідча оперативна група. За словами потерпілої, коли вона грала на скрипці в центральній частині міста, несподівано вона відчула різкий біль в ногу. Викликали швидку і вона була доставлена в лікарню. Після надання медичної допомоги її відпустили. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини та намагаються встановити особу стрілка. Мисливцю на вуличних музик загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Зловмисник втік з місця події, на камерах спостереження його розгледіти також не вдалося. Тож єдина надія на очевидців цього інциденту. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут.